Цього разу до Рівного поїдуть засоби гігієни, їжа, одяг, як завжди, ну, найнеобхідніше сьогодні. Дуже багато в Рівному людей, які переїхали зі сходу України. І ми потребуємо їх забезпечувати, оскільки багато з них залишились без нічого. Вони залишились без домівок, без власного транспорту, без їди, а іноді зовсім без коштів. Тому ми дуже багато допомагаємо. І я хочу щиро-щиро подякувати всім жителям і мешканцям Забжі, оскільки ми є містами-партнерами, і ми відчуваємо цю підтримку взагалі всього польського народу. Я дуже вдячний за цю допомогу. Я дуже дякую президенту міста Забжі, Манці Шулік. Я дуже дякую всім мешканцям за те, що ми маємо змогу відчувати ваше плече. А ми будемо боронити і далі межі Європи. І сподіваюся, що скоро межа Європи буде на кордоні України з Росією. Як обласне виглядає ситуація в Рівному? В Рівному ситуація виглядає більш спокійно, як в інших регіонах, бо ми в західному регіоні, але все одно ми не можемо бути спокійними, оскільки бувають прильоти ракет і до Рівного. І багато інфраструктури теж вже зруйновано. Є багато місць, які постраждали від російських ракет.